3 роки в'язниці за збитого на смерть пішохода присудили 18-річному харків'янину Тиграну Енгебаряну. У січні хлопець, щойно отримавши водійські права, виїхав на зустрічну смугу і на великій швидкості збив пішохода. 17-річний Володимир Віношкін помер на місці, а винуватець аварії втік. Пізніше його знайшли та заарештували. Батьки загиблого спочатку вимагали для вбивці сина найсуворішого покарання, та коли отримали матеріальну компенсацію, від претензій відмовилися. А чи це обвиняємо повністю возмістив вред? А якої суми річ? Запрещено мені говорити потерпівшим на цю тему. Родичі обвиняємого дуже перед ними каялись, плакали, просили їх хоч як-то жалитися і вимолили, можна сказати, у них снисхождення.